Якщо в якійсь особі, приватно, в територіальній громаді в цілому, якісь громадські ініціативи, якщо їм потрібно персональне звернення до депутата, то вони можуть звертатися до будь-кого з них або до всіх 84 водночас, пишучи кожному індивідуальне звернення. Шукати лобі в обласній раді, робити це можна різними способами, в тому числі там за партійною ознакою, в тому числі за територіальною якоюсь прив'язкою. Якщо вони хочуть комунікувати яким чином з цією партію, маємо розуміти, що партія має своє представництво, як правило, в районному центрі, має свою якусь приймальню, це може бути конкретно взятий депутат, може бути партійний офіс. Вибори, це ж таки, в першу чергу, мав би звертатись до виконавчих органів, з тими чи іншими своїми проблемами, а до депутата вже з якимись проблемами більш колективного характеру.